Носити вишиванку для українця – це привід для гордості, а також данина моді. Якщо колись людей, одягнених у народні строї, можна було побачити лише на свята, у церкві чи на сцені, то сьогодні вбрання із етнічними елементами є майже у кожному гардеробі тернопільської панянки. Здебільшого жінки вишивають сорочки, костюми та сукні власноруч. Я її вишивала, подружка мені діставала орнамент з музею, і мені дуже хотілося, тому що це візерунок суто от нашу тут Тернопільської області. Інженера за професією Віри Хромик прокинувся талант до вишивання близько 10 років тому. Саме тоді жінка стала бабусею. Своєму новонародженому внуку вишивальниця, окрім душевного тепла та любові, захотіла подарувати щось красиве та яскраве. Коли оце дитятко появилося, ви знаєте, в мене такий запал появився. Хотілося чогось цій дитині дати. Якогось такого тепла, якогось такого чогось гарного. І от перше, що я зробила, це я вийшла йому картинки в дитячу, щоб в нього ніжечком були такі от іменно дитячі. Це перші картинки. Разом зі своїм внуком Віра Хромик не лише вишиває, а й розфарбовує та прикрашає великодні яйця. Плете лозу і створює обереги домовиків. Дитина така, от йому тут було цікаво. Він тими малесенькими пальчиками сам ті вставляв квіточки, ми то все разом клеїли. Йому було цікаво і мені, звичайно, було цікаво. Так само ми і лозу самі придумали, як її гарно оформити. Вишиті картини та сорочки майстриня Віра дарує своїм друзям та рідним. В майбутньому жінка запланувала оволодіти мистецтвом створення ляльок-мотанок.